Привіт! Ви дивитесь телевізійну гру для школярів «12 балів». Участь у цьому проєкті дає реальну можливість перевірити знання, випробувати характер, відкрити для себе щось нове та виграти у великому фіналі наш головний приз. Нагадую правила. Кожного тижня на старт виходить команда у складі 6 гравців з будь-якої школи міста або області. У молодшій лізі грають п'ятикласники, а у старшій – учні 9 класів. У відбіркових іграх розігрується титул «Кращого гравця тижня». Їм стає учасник з найбільшою кількістю балів за сумою 4 уроків. Усі бали, що команда заробляє разом, також враховуються журі. Наприкінці сезону два великі фінали визначать абсолютних переможців та школу на 12 балів. Отже, увага! Ми розпочинаємо останню відбіркову гру 6-го сезону у молодшій лізі і знайомимось з командою п'ятикласників багатопрофільного ліцею номер 18. Основним завданням навчально-виховного об'єднання «Багатопрофільний ліцей фізико-математична школа, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 18, Центр дитячої та юнацької творчості «Надія» є створення умов для виявлення і розвитку творчих здібностей учнів. Навчально-виховне об'єднання номер 18 – один з найбільших навчальних закладів не лише у місті Кіровограді, а й у Кіровоградській області. У закладі функціонують 48 класів, в яких навчається понад 1400 учнів та працюють 116 педагогічних працівників. У закладі впроваджено поглиблене вивчення предметів та профільне навчання. Наприклад, організовано навчання за технологічним профілем, в основу якого покладено технології, автомобільна справа, інформатика та креслення. І після закінчення навчання учні отримують професію водія категорії С1 – Б. У закладі працює гурток з робототехніки, літературний салон. Впроваджено уроки фінансової грамотності, а також центри дитячої та юнацької творчості «Надія», які об'єднує 15 різнопрофільних гуртків, в яких розвивають свої інтереси та здібності 811 вихованців. Сьогодні заклад має сучасний спортивний зал з обладнаними роздягальнями, ігровий куточок для учнів початкової школи, сучасну актову залу, конференц-зал, мультимедійний клас, 3 кабінети інформатики. Головна ціль – створення умов, які нададуть можливість кожному учню отримати якісну освіту. Привіт! Я Бондаренко Андрій Володимирович, учень 5 класу. Займаюся кунг-фу майже 4 роки. Також займаюся додатковим гуртком з англійської мови. Маю багато вірних друзів. Навчаюся на відміну з 1 класу. Також бажаю всім учасникам зібратися з духом і перемогти. Усім привіт! Мене звати Анастасія Димаряка. Я пишаюсь тим, що навчаюся у багатопрофільному ліцеї номер 18. Я його прославляю своїми досягненнями. У вільний час я люблю малювати та танцювати. У майбутньому мрію стати дизайнером одягу. Усім учасникам побажаю перебороти свій страх та хвилювання. І хай переможе сильніший. Я Осінь Євгеній Русланович, учень 5 класу. Усі свої роки був відмінником. Маю досягнення не тільки в навчанні, а й в спорті. Я займаюсь 4 роки тхеквондо. І зараз маю зелений пояс. У житті я наполегливий та успішний. Всім учасникам бажаю не хвилюватися і перемогти. Доброго дня! Мене звати Дахова Єлизавета. Я вчусь в 5 класі. Я відмінниця. Мої найулюбленіші предмети – це математика, українська мова, зарубіжна література та англійська мова. У вільний час я люблю малювати або читати книги. У майбутньому я мрію стати дизайнером. Привіт! Мене звуть Ворона Софія, мені 11 років. Я навчаюсь в 5 Б-класі. Моє хобі – це малювання. В дитинстві я мріяла стати відомим художником. Але зараз я хочу бути кухарем, відкрити багато вишиканих і прекрасних ресторанів і винайти новий смак шоколаду. Учасникам бажаю успіху і перемоги. Від води калиненьки зростилася, в своєрідну землю закохалася, її красою полонилося, від батьків Мариною назвалася. Добрий день, я Сметанко Марина, учениця 5 А-класу школи номер 18. Мені 11 років. Вчуся я добре, на відміну.
Мої улюблені предмети у школі – це математика, зарубіжна література, українська мова та українська література. Поза школою я відвідую гуртки вокалу та театрального мистецтва. У вільний час я люблю читати та співати. Бажаю всім учасникам успіху і ніколи не здаватися. У студії програми «12 балів» команда п'ятикласників багатопрофільного ліцею номер 18. Та мої помічники – Закаріашвілі Павло і Міхнюк Марія, які будуть допомагати мені під час програми. А тепер познайомимось із журі. Сьогодні оцінки виставлятимуть Галат Анна Васильівна, вчитель української мови та літератури, гімназія нових технологій навчання. Томак Ірина Іванівна, вчитель зарубіжної літератури, гімназія нових технологій навчання. Антоненко Інна Анатоліївна, практичний психолог, гімназія нових технологій навчання. Увага! Настає час першого уроку. На першому уроці гравці відповідатимуть на 12 питань загальношкільної програми. До кожного питання є 4 варіанти відповіді. Учасникам потрібно підкреслити лише той варіант, який вони вважають правильним, та показати картку з відповідною літерою. Якщо хтось там, по той бік екрану, хоче перевірити свої знання, приєднуйтесь. Перше питання. Назва козацьких кораблів – це А. Горобці, Б. Чайки, В. Чайники, Г. Соколи. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Друге питання. Запуск першого штучного супутника Землі було здійснено у 1971 році, Б. 1945 році, В. 1957 році, Г. 1962 році. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Третє питання. Вставні слова. Уявіть собі, зрозумійте, між нами кажучи, вказують на А. Ставлення до висловлюваного, Б. Увічливість, В. Упевненість, Г. Привернення уваги. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Четверте. Один кут трикутника дорівнює 60 градусів, другий – 40 градусів, а третій – А. 90 градусів, Б. 100 градусів, В. 120 градусів, Г. 20 градусів. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. П'яте питання. Козак-початківець, учень – це А. Юнга, Б. Ад'ютант, В. Гардемарин, Г. Джура. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Шосте питання. За один день, якщо постійно рухатися, звичайна людина може зробити – А. 20 тисяч кроків, Б. 1 тисячу кроків, В. 5 тисяч кроків, Г. 10 тисяч кроків. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Сьоме питання. Лінії, які на глобусі Землі поєднують полюси – це А. Екватор, Б. Градусна сітка, В. Меридіани, Г. Паралелі. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Восьме питання. З переліку казок оберіть ті, що належать Гансу Христіану Андерсену. А. Попелюшка і тисяча одна ніч. Б. Гидке каченя, дикі лебіді.
В. 12 місяців – Білосніжка. Г. Казка про мертву царівну і сімьох богатирів Руслан Людмила. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Дев'яте питання. Розміри радіуса Землі. А. Більше, ніж 6 тисяч кілометрів. Б. 1753 кілометри. В. Більше 30 тисяч кілометрів. Г. Майже 500 кілометрів. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Десяте питання. Клейноди – це А. відзнаки козака, що виконує посадові обов'язки. Б. стародавній одяг князів. В. предмети язичницького культу. Г. зброя. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Дякую. Одинадцяте питання. Невелика дошка, на якій художник змішує фарби, це А. ілюстрація. Б. репродукція. В. живопис. Г. палітра. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Дякую. Дванадцяте питання. Живопис фарбами по вогкій вапняній поверхні – це А. монументальний живопис. Б. ілюстрація. В. фреска. Г. барельєф. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Закриваємо папки! Завдання першого уроку виконано, і зараз ми дізнаємось, які ж оцінки отримали наші учасники. За кожну правильну відповідь журі зараховує 1 бал, тож максимальна кількість балів – 12. Учні досить добре справилися із поставленим завданням, але певні питання викликали складнощі. Наприклад, розміри радіуса Землі. Вірна відповідь – більш ніж 6 тисяч кілометрів. Отже, наступні бали. Бондаренко Андрій – 8 балів, Демаряка Анастасія – 8 балів, Осін Євген – 7 балів, Дахова Єлизавета – 6 балів, Ворона Софія – 5 балів, Сметанко Марина – 8 балів. Загальний бал команди – 42 бали. Перші оцінки занесені в таблицю, і учасники команди можуть зітхнути з полегшенням, принаймні на маленьку перерву. На перервах, як і завжди, ми вигадуємо якісь цікаві теми, ну щоб не нудьгувати. І сьогодні це світ тварин. Спочатку декілька приказок. І тварина розумна, дарма що не говорить. Корова в дворі, харч на столі, де коза ходить, там жито родить. Собака – людині друг. З дружби і розпочнемо. Як ти думаєш, чи може людина товаришувати з тваринами? Я вважаю, що може. Тому що навіть кажуть, що, що собака – це друг людини. Я думаю, якщо люди будуть правильно ставитися до тварин, то тварини будуть їх любити і можна буде з ними товаришувати. А як ми маємо ставитися до тварин? Я вважаю, що треба до них відноситися лагідно. Потрібно ніколи про них не забувати. Тобто, якщо треба там погодувати свою тваринку, то не треба лежати та чекати, або сидіти та чекати, поки вона сама підійде. Тварина думає, що ось в мене є мій хазяїн. Тобто він буде за мною доглядати, я буду йому завжди потрібен. А якщо нічого не робиш, то тварина думає, що ти зовсім не потрібний. А що ти можеш зробити для того, щоб тварині поруч з людиною було затишно? По-перше, треба завжди лагідно відноситись. Навіть якщо це маленька тваринка, зовсім які там 2-3 рочки, якщо вона балована, то не треба її сильно там ругати, а треба її привчати до того, що треба робити правильно, а що неправильно. А в тебе є домашня тваринка? Так, звичайно, є. В мене кішка. А розкажи нам про неї. Ну, вона така величенька, в неї довга шерсть,
оранжеві очі. Вона дуже любить грітися на підвіконні, любить так ганятися за пташками. Вона лагідна, полюбляє гратися. А як ти про неї опікуєшся? Ну, коли мами нема вдома, то я, звичайно, якщо їй потрібно їсти, то я їй даю тільки м'ясо, там, сметану, ну, те, що їй можна. Потім я її розчісую, я її купаю, якщо треба, то щось їй допомагаю зробити, якщо вона не може. А можеш пригадати кумедні випадки? Так, можу. Колись моя кішка, вона сиділа біля вікна, сидів горобець. Він почав стрибати, і вона лапою по вікну стукала, і моя менша сестричка подумала, що це до нас якісь вори забралися. Чи віриш ти у дружбу тварини та людини? Так, я вірю, бо це можливо. А як саме має проявлятися така дружба? Ну, у мене також є тварина, а якщо мені погано, то вона підходить, вона мене заспокоює, з нею легше, буває навіть легше, ніж з людиною. А хто, на твою думку, має бути найкращим другом людини? Ну, може бути по-різному, можуть бути тварини, а можуть бути і люди. А чому? Ну, у деяких людей буває таке навіть, що тварина заміняє справжню людину, бо бувають люди, які можуть зраджувати людей, можуть розповідати, а якщо розповісти тварині, то вона не зрадить, вона вислухає. А хто в тебе найулюбленіший улюбленець? У мене вдома живе кіт. Його звати Пантелей, він любить їсти, він великий і я його дуже люблю. А чому він тобі так подобається? Бо він, коли мені погано, він до мене приходить, він зі мною лежить, він мурчить до мене, з ним дуже комфортно. А як ти за ним доглядаєш? Він у мене персидської породи, тому його потрібно розчісувати, щоб не було, щоб в нього шерсть не була заплутаною. Я за ним доглядаю, прибираю його туалет, годую його. В тебе є домашня тваринка? Через тиждень буде котик. А чому через тиждень? Тому що тоді повинні з'явитись кошенята в притулку. А які вони будуть? Я мрію про рудого маленького милого котика. А як думаєш, навіщо людині тварини? Я думаю, що тварини людині потрібні для того, щоб їх розвеселити. Щоб людині було не сумно на самоті, коли вона сама вдома, і щоб її тварина підтримувала людину. А які тварини тобі подобаються взагалі? Ну, найбільше я люблю котів. Тому що вони лагідні, шерсть не гладенька, милі. Люблять господарів. Ви дивитесь телевізійну гру для школярів «12 балів». Команда п'ятикласників багатопрофільного ліцею номер 18 вже готова продовжити боротьбу. Нагадую імена учасників. Бондаренко Андрій, Демаряка Анастасія, Осін Євген, Дахова Єлизавета, Ворона Софія, Сметанко Марина. І попереду у нас урок другий. Завдання цього уроку таке. Зараз я запропоную учасникам якусь тему. А вони протягом 2 хвилин пригадуватимуть та записуватимуть слова, що мають до цієї теми пряме безпосереднє відношення. Тож сьогоднішня тема – побутова техніка. Увага! Відкриваємо папки. І згадуємо побутову техніку. Час пішов.
Час вичерпано, закриваємо папки. І зараз ми дізнаємось, чи часто наші учасники користуються побутовими приладдями. Комп'ютер, машини, люстра, ванна, каса, стіл, стілець, підручник, ручка, лінійка, компас, гребінець, дошка. Телевізор, комп'ютер, провід, мишка, клавіатура, телефон, планшет, електричний годинник, системний блок. Телефон, планшет, комп'ютер, праска, посудомийка, пральна машина, автомобілі, телевізор, наушники, ну і все. Телевізор, телефон, планшет, кухонний комбайн, плита, кофеварка, пральна машина, мікрохвильова піч, праска, касовий апарат, мультимедійна дошка, фен. Пральна машина, холодильник, телефон, планшет, праска, мікрохвильова піч, телевізор, комп'ютер, газова плита, принтер, фен, утюжок, плойка. Мікрохвильова піч, праска, холодильник, газова плита, телевізор, комп'ютер, радіо, магнітофон, мультиварка, йогуртниця. Перелік побутової техніки закінчено, і журі має оцінити старання учнів. Загалом учасники справилися добре та отримали хороші бали. Але були слова, які ми не зарахували. Наприклад, лінійка, люстра, стіл, стілець, автомобіль. Бо це не є предмети побутової техніки. Отже, оцінки за другий урок. Бондаренко Андрій – 2 бали. Демаряка Анастасія – 4 бали. Осін Євген – 7 балів. Дахова Єлизавета – 10 балів, Ворона Софія – 13 балів, Сметанко Марина – 10 балів. Загальний бал за другий урок. Бондаренко Андрій – 10 балів, Демаряка Анастасія – 12 балів, Осін Євген – 14 балів, Дахова Єлизавета – 16 балів, Ворона Софія – 18 балів, Сметанко Марина – 18 балів. Загальний бал команди – 88 балів. У самісінькій середині гри у нас два лідери. Це Ворона Софія та Сметанко Марина. Знову вдихаємо, потім видихаємо і велика перерва. Успіх та невдача – дві сторони одної медалі. Для багатьох – успіх – це не досягнення, а визнання і оплески. Для інших – це не кінцева мета, а рух до неї, коли сам шлях приносить задоволення та дарує відчуття успіху. А зараз ми з'ясуємо, що значить успіх та невдача для учнів 18-ї школи. Що означає успіх? Успіх – це коли в тебе все виходить і все, якби, все те виходить, ну і тобі приємно це. Успіх – це коли ти вибрав хороший шлях у своєму житті і тобі це вдається робити. А ти вважаєш себе успішною? Трішки, так. Да. Вважаю. А в чому ти досягла успіху? Ну, я ходжу... Ну, у навчанні я досягаю успіху, а ще я ходжу у театральну студію, це такий гурток є, він знаходиться у Дзюці. Я займаюся театральним мистецтвом, я їздила в Київ виступати на Марі Заньковецька, і ще ми готуємо одну виставу, щоб виступити в театрі Кропивницького. Скажи, будь ласка, що означає невдача? Невдача? Це коли в тебе нічого не виходить. Це коли там задали навіть саме найпростіше завдання, ти його не можеш зробити. А в тебе колись були невдачі? Бували такі дні. А можеш навести приклад? Там були дні з поганими оцінками, двойки були, звісно. Руку сломав, таке. Успіху тобі. Від кого залежить твій успіх?
від батьків, від самого себе, коли в тебе щось виходить і ти себе нагороджуєш якимись знаннями, ще вчитель допомагає там тебе, наприклад, домашнє завдання тебе не виходить, і тобі допомагає, батьки допомагають і всі окружаючі. А ти можеш розказати про свій найуспішніший момент? Можу. Колись в мене було день народження, і мені подарили подарок, то, що я хотіла. Мені подарили взуття, це було на ковбуке. Успіх – це коли людина навчається гарно, коли всі її люблять і коли всі дружать. А що таке успіх для дорослої людини? Успіх для дорослої людини – це коли вона працює досконало, заробляє хороші гроші, працює на гарній професії. А для дитини? А для дитини успіх – це гарні оцінки. Людина допомагає, щоб вона була успішна, її віра в успіх. Хто допомагає людині бути успішним? Це залежить, хто є. Це може бути і друзі, або родственники. Це залежить, яка людина і хто, щоб вона хотіла, хто їй хотів допомагати. А хто більш успішний, хлопці чи дівчата? Мені здається, що всі однаково, кожен по-різному. Як ти гадаєш, як себе повинна вести людина, коли вона отримала невдачу? Я думаю, вона буде сумна, вона не буде весела, тому що невдача – це, я думаю, що це коли це якесь сумне явище, яке тобі потім тебе, тебе наполегли, щоб ти був добрішим, щоб робив все краще, але це сумно. Що таке невдача? Невдача – це коли нічого не виходить, але потрібно не здаватися. Що таке успіх для дорослої людини? Я вважаю, що успіх для дорослої людини – це коли в неї щось вдається, те, що вона вважала за потрібне, коли дуже мріяла про це. А для дитини? Для дитини успіх у навчанні, здійснення мрій, радість. А хто більш успішний, хлопці чи дівчата? Важко сказати. Успіх, я вважаю, що це коли у людини щось виходить про те, що вона мріяла, давно хотіла зробити, і раптом в неї це виходить, вона дуже, радується. А невдача що це? Невдача, я вважаю, що це коли людина до чогось йшла, і потім в неї це не вийшло. Але я вважаю, що краще для всіх людей, щоб невдачу можна було якось зробити, невдачі зробити те, що в тебе може здійснитися. Яких людей більше, успішних чи невдах? Я навіть не знаю, як сказати, але, звісно, я б хотіла, щоб в світі було більше успішних людей, тому що, звісно ж, краще бути успішною людиною, ніж невдахою. Взагалом, більше невдах, тому що люди завжди, коли до чогось йдуть, вони завжди здаються, тому що завжди легше те, що легше йти, котитися вниз, ніж йти нагору. І тому я хотіла сказати, що більше невдах. І хочу сказати людям, щоб вони йшли вгору і більше було успішних людей. На твою думку, яка людина є успішною?
Я вважаю, що успішна людина – це та людина, яка має впевненість у собі, має хист до усіх своїх занять, навичків, здобула навички за все своє життя, та яка може розраховувати на свою поведінку, манери, також усі ті навички, які вона здобула. І взагалі бути, мати надію, бути цілеспрямованою людиною. А в тебе є якась формула успіху? Ні, я ще її не розробила. Ну, вважаю, що якби з віком можливо це прийти до мене. На мою думку, успіх – це можливість робити те, що ти хочеш. Поставив перед собою якусь мету, і успіх – це коли ця мета у будь-якому разі вдається. Можна розробляти якісь плани, що стосується успіху, але успішна людина – це та, яка завжди досягає своєї мети, і для неї не існує ніяких перешкод, які б вона не змогла подолати. А ти вважаєш себе успішною людиною? Ну, оскільки мені ще 15 років, я не можу так про себе сказати, чи я успішна людина. Що стосується навчання, то так. А цілковито життя, то це можна, коли я буду вже старший, то тоді вже можна буде якось судити. А що потрібно робити, аби стати успішним? Щоб стати успішним, треба, по-перше, на мою думку, треба не здаватися, треба завжди знати, чого ти хочеш, і йти, бачити перед собою мету і йти до неї. На мою думку, успіх – це вміння досягати своєї мети, що б там не було. Це вміння проходити через якісь і життєві труднощі, і досягати цієї мети. А як досягти успіху в твоєму віці? В моєму віці важливо розуміти, чого ти хочеш насправді. І поставити собі мету, і слідувати їй, слідувати своїй мрії. А кого більше успішних людей, хлопців чи дівчат? Я вважаю, це не залежить від статі. Тут головне, яку собі ціль поставила людина і наскільки вона прагне досягти цієї мети. Яких людей більше, успішних чи невдах? Я думаю, що в наш час набагато більше успішних людей, адже у нас є набагато більше можливостей знаходити якісь додаткові матеріали, читати якісь книги, якусь літературу, яка може допомогти нам досягти цієї мети, своєї цілі. І тому завдяки цьому набагато більше успішних людей. Від кого залежить твій успіх? Ну, по-перше, це залежить від батьків. Як батьки тебе виховують, як вони тебе вчать, так на тобі це якби, ну і ти таким будеш. По-друге, це залежить від вчителя. Якщо вчитель добрий, може розуміти дітей, якщо він вчить і розуміє, якби, коли діти якось роблять якусь помилку, то він може допомогти. Це теж якби відражається на дитині. А від тебе залежить твій успіх? Звичайно, від мене залежить мій успіх. Тому що навіть якщо вчитель буде добрим, якщо ти не захочеш вчитися, то в тебе це не вийде, якщо навіть тобі і 20, і 30, і 100 разів тобі це казати, в тебе це не вийде. Так що можна з певністю сказати, що щоб в тебе все вийшло, потрібно ще, щоб ти для цього щось робив. Ви дивитесь телевізійну гру для школярів «12 балів». Команда п'ятикласників багатопрофільного ліцею номер 18, що бере участь у останній відбірковій грі 6-го сезону, вже готова до наступного випробування. У складі команди – Бондаренко Андрій, Димаряка Анастасія, Осін Євген,
Дахова Єлизавета, Ворона Софія, Сметанко Марина. І ми усі разом відправляємось на урок третій. Завдання третього уроку таке. Зараз я зачитаю 12 стверджень. Учасники мають відповідати зеленою карткою «так», якщо ствердження правильне, і червоною «ні», якщо помилкове. Увага, учасники, відкриваємо папки. Перше. Земля від Сонця знаходиться на відстані 150 мільйонів кілометрів. Так чи ні? Друге. Слова кожного співрозмовників у діалозі – це рими. Так чи ні? Третє. Білий, чорний і відтінки сірого – це ахроматичні кольори. Так чи ні? Четверте. Віршований твір, у якому початкові літери кожного рядка утворюють якесь слово або фразу – це акровірш. Так чи ні? П'яте. Зелені рослини поглинають кисень і виділяють вуглець. Так чи ні? Шосте. Край лукомор'я, дуб зелений і золотий ланцюг на нім. Так розпочинається казка «Непохитний олов'яний солдатик». Так чи ні? Сьоме. Біг, стрибки, спортивна ходьба – це легка атлетика. Так чи ні? Восьме. Вказівник, який позначає місце введення символів – це маркер. Так чи ні? Дев'яте. Накреслення імені в скороченому вигляді – це монограма. Так чи ні? Десяте. Перша залізниця на території України була побудована у 1861 році. Так чи ні? Одинадцяте. Темпера – це фарба, замішана на клею або яєчному жовтку. Так чи ні? Дванадцяте. Сума будь-яких двох сторін трикутника більша за третю сторону. Так чи ні? Дякую учасникам! Закриваємо папки. І тепер ми дізнаємось, які ж оцінки виставило журі нашим учасникам. Ми дуже задоволені отриманими результатами. Найвищий бал отримав Бондаренко Андрій – 11 вірних відповідей. Наступні бали такі. Деморяк Анастасія – 9 правильних відповідей, Осін Євген – 10, Дахова Єлизавета – 9, Ворона Софія – 9 вірних відповідей і Сметанко Марина – 7. Загальна кількість балів за 3 уроки. Бондаренко Андрій – 21 бал, Демиряка Анастасія – 21 бал, Осін Євген – 24 бали, Дахова Єлизавета – 25 балів, Ворона Софія – 27 балів, Сметанко Марина – 25 балів. Загальний бал команди – 143 бали. Поехали, Паша.
Скільки всього корисного можна зробити на перерві? Відпочити, побігати по коридорам школи, погратися, попоїсти, або ж просто поспілкуватися із друзями. Нагадую, що сьогоднішня наша тема – тварини. Ти полюбляєш тварин? Так, я їх полюбляю. Як ти думаєш, як людина повинна піклуватися про своїх братів менших? Ну, людина повинна їх годувати, не повинна їх дуже сильно лаяти і бити, і любити їх. Чи добре тваринка вживеться в неволі? Я вважаю, що не дуже, адже вони звикли жити на волі, бігати собі, що ними ніхто не керує. А які живуть в неволі, вони поступово до тебе звикають. І їм все ж таки не так добре, як на волі, але добре. А в тебе є домашня тваринка? Так, в мене є папуги. Розкажи про них. Вони милі, маленькі, дуже люблять літати. Коли їх береш в руки, вони іноді кусаються. Як ти за ними доглядаєш? Я прибираю їм клітку, випускаю там по кімнаті, щоб вони політали. Вони самі навчилися прилітати в неї. Ну, та й все. Чи є такі тварини, яких ти боїшся? Є. Які? Я боюсь собак та павуків. Чому? Мені неприємні павуки. У них багато ніг, та я їх боюся. Чи є такі тварини, які тобі подобаються? Так, є. Які? Мені дуже подобаються коти, бо вони пухнасті, та просто вони якби лічать душу, можна сказати. Ти була колись у зоопарку? Ні, я не була жодного разу. Як ти думаєш, навіщо існують зоопарки? Для того, щоб людина могла побачити, які ще є тварини. Чи є в тебе домашня тваринка? Є. Хто це? Це пухнастий котик Боня. Коли я ще була дуже маленька, та кіт, йому було 1 рік. Коли приходили гості, то він їх боявся. Він взагалі боявся людей, та він не міг швидко бігати, а просто плив по підлозі. В тебе є домашня тваринка? Ні, немає. А ти хотіла б мати її? Думаю, що так, хотіла б. А кого б саме? Хотіла б я мати собаку. Ти відчувала б себе відповідальним за неї? Так, звичайно, щоб з нею нічого не трапилося. А як ти розумієш слово «відповідальність»? Це коли ти за когось відповідаєш, хвилюєшся за нього. Ти бачила колись на вулицях міста безхатніх тварин? Так, бачила. Як ти думаєш, чому в них немає домівки? Тому що, мабуть, їх ніхто не захотів до себе взяти. Що можна зробити для таких тваринок? Приют який-небудь. Там можна буде годувати тварин. Ви дивитесь телевізійну гру для школярів «12 балів». Команда п'ятикласників багатопрофільного ліцею номер 18 вийшла на фінішну пряму. За перемогу змагаються Бондаренко Андрій, Димаряка Анастасія, Осін Євген, Дахова Єлизавета, Ворона Софія, Сметанко Марина. І у нас урок четвертий. Завдання останнього року традиційне. Із літер запропонованого слова потрібно утворити якомога більше нових слів, тобто іменників називного відмінку однини, без власних імен та географічних назв. Сьогодні це буде слово «рекомендація». Тож, учасники, увага, відкриваємо папки. Thank you.
Час вичерпано, і зараз ми дізнаємось, які ж слова і слово «рекомендація» написали наші учасники. Акція, еко, дія, кома, код, нора, мірка, дім. Мед, мер, кома, мак, кадр, яма. Дання, мед, дно, цар, нація, дар, рок, ад. Яд, ком, рак, кора, кедр, рід, дірка, яма, рік, рок. Рік, мед, декор, код, нація, рак, дорц, дарц, яма, міра. Мед, кома, цар, дар, рок, рік. Дякую вам, а тепер слово журі. Закінчився четвертий урок. Підводимо підсумки. За умовами не можна було вживати власних назв. Один із учасників вжив слово «Данія». Воно не було зараховано. А також слова російськомовного походження. Наприклад, «яд», «ад», «ком». Вони також не були зараховані. Наступні результати такі. Бондаренко Андрій – 7 балів. Димаряка Анастасія – 6 балів. Осін Євген – 6 балів, Дахова Єлизавета – 8 балів, Ворона Софія – 9 балів і Сметанко Марина – 6 балів. Загальний результат. Бондаренко Андрій – 28 балів, Димаряка Анастасія – 27 балів, Осін Євген – 30 балів, Дахова Єлизавета – 33 бали, Ворона Софія – 36 балів, Сметанко Марина – 31 бал. Загальний бал команди – 185. Ми зустрінемось через тиждень. Приєднуйтесь! Не пропустіть свого шансу довести усім, що саме ваші знання гідні найвищої оцінки, поваги друзів та вчителів і нашого головного призу. А ваша команда здатна принести школі почесне звання «Школа на 12 балів». Доведіть, що ви найкращі. Бувайте!